так, вирішив записати, як кажуть, одну малинку калинку. Треба ж показати, що в Америці все є. Я зараз знаходжусь на вулиці Union Avenue. Це ця вулиця, яка, на якій, скажімо так, той, хто ходить. Побачимо тут, де це закрити, щоб не звук. Так, ну да, ходять дівчата. А зараз звернемось і запишемо, що вони там ходять. Що вони хочуть, як казав Міронов, джентльмен, цей бриллиантова рука. Я тобі потім скажу, що вони хочуть. Ну, давайте спробуємо. Так, запишемо. Текли дівчата чи що? Ну, вон є, стоять. От якраз така. Вроді записалось. От. Трошки піднімем вам настрій. Зараз подивлюсь далі, чи є. Ну, ось нема, вони тільки там стоять. Ой, що ж тут таке? Хтось щось побив. Машину трошки побили хтось, да. Ну, далі вже не буде цікавенького.